В обласній бібліотеці для юнацтва представили унікальну книжку, точну копію видання Тараса Шевченка «Кобзар. Поема Гайдамаки». За відділом використання і збереження книжкового фонду Валентина Карвасарна розповідає, оригінал, що побачив світ 1886 року та ілюстрований Опанасом Сластіоном, у своїй колекції зберіг житель Чернівців Микола Джуряк. Саме із цієї книжки і робили репринт. Репринтне видання книги «Кобзар. Поема Гайдамаки», видане у Львові на честь 200-річчя від дня народження великого українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. За пані Валентиною ми спускаємося у фондосховище. Підйомник, яким книжки доправляють нагору, осушувачі повітря, щоб не з'явився грибок. На довгих полицях вишуковалися майже 80 тисяч примірників літератури. Серед цієї кількості книг є факсимільне видання і зборника Святослава та 40-томний словник Брокгауза і Ефрона. Це універсальна енциклопедія, видана в Російській імперії в Петербурзі в 1890-1907 роках. Ці книги визнані найкращими дореволюційними універсальними енциклопедичними виданнями. Окрім словника, каже бібліотекарка Тетяна Ковальчук, у фондах книгозбірні зберігається ще 4 стародруки. Серед них 11-й випуск трудов Подольського церковного історико-археологічного общества початку минулого століття. Це видання містить собі опис саме Поділля. Воно потрапило у фонди нашої бібліотеки з колекції видань Швейбиша, нашого історика і викладача, який свого часу викладав в 16-й школі. Не менш цікава книжка Яворовського «Місна старіна. Черти із релігіозної і битової житті Подолія в минувші віка». Це видання представляє собою опис історії релігійної книги на Поділлі. Яким чином ці книги попадали до церков і приходів нашого Поділля? Він досліджує написи на церковних і релігійних цих книгах і таким чином досліджує шлях цієї книги від одної парафії до другої, хто подарував цю книгу. Ознайомитися або попрацювати із цими книжками може будь-хто, переконують бібліотекарі. Задля цього треба завітати до книгозбірні. Ольга Нісм'янова, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.